Альона Якубець, науковий співробітник Національного музею історії України, нагадає нам про цей великий день. Рівно 25 років тому назад, 2 жовтня 1990 року, в Києві розпочалась масова акція громадянської непокори. І в історію України вона війшла під назвою «Революція на граніті». Особисто я, на жаль, не змогла побувати. Я на той момент взагалі жила за межами України. Я навчалась в Воронезькому державному університеті в Білорусі. Була студенткою 5-го курсу. І про цю революцію я дізналась уже постфактум, після того, як вона відбулась. І от я пам'ятаю, якраз це був жовтень 90-го року, один із наших студентів повернувся з Києва, і він нам розповідав, як очевидець, про цю революцію. Ну, вона тоді не називалась «Революція на граніті», вона тоді називалась просто «Голодуванням студентів». І він із таким захватом про це розповідав, казав, які українці молодці, що вони от таки добилися того, чого хотіли. Дуже пишалась цим, тому що я ж українка, і мені було дуже приємно, що от студенти, українці, мої земляки, що от вони зуміли провести таку грандіозну акцію. Потрібно сказати, що білоруси теж щось таке хотіли зробити, але далі розмов не пішло. Тобто це так і залишилось на рівні розмов. Можливо, вони були не такі згуртовані, як українці. Ця революція на граніті, можна так сказати, окрилила ціле покоління от молодих людей. Це дуже важливо було, тому що вони вступили переможцями. Це таке було покоління перших переможців. Вони готові боротися. Це, напевно, йде десь від наших батьків, дідів, і от скільки його не витравлювали, і скільки не нищили їх, скільки їх там не кидали в в'язниці. Воно десь все-таки зберіглося в національному коді нації.